В Інституті очних хвороб під тканинної терапії імені Володимира Філатова провели єдину в світі операцію з видалення судинної пухлини в очному яблуці. Про це Суспільному розповів хірург Микола Уманець. За його словами, в пацієнтки була патологія – гемангіома судинної оболонки, через яку неможливо було задіяти лазер, променеву та фотодинамічну терапію. Що вирішили робити лікарі, розкаже Христина Шкрябіна. Одеський хірург Микола Уманець видалив судинну пухлину всередині ока пацієнтки. Це відео медики зняли під час операції. Вона тривала годину. Діаметр пухлини був близько 17 мм. За словами лікаря, пухлина росла і давала такі ускладнення, як відшарування сітківки. Людей з такою проблемою – одна на 60 тисяч. Не було доступу до тієї пухлини. І великі розміри, повторюсь, вони обмежили застосування лазерних і променевих методик. Тому прийнято було рішення про її радикальне видалення. А чому в світі є обмеження і не оперують широко такі судинні пухлини, це пояснюється тим, що нема досить ефективних методик, які б забезпечили зупинку кровотечі. Під час операції лікарі застосовували високочастотне електрозварювання біологічних тканин, які розробили разом з Інститутом електрозварювання імені Євгена Патона. Сітківка пацієнтки прилягла на місце. Це дозволило пацієнтці вже в перші дні після операції отримати мінімальний зір, але вона вже могла розрізняти, що це рука, вона могла порахувати пальці. Я не можу сказати, що це була сама складна операція в моїй практиці, мабуть, це буде невірно. А відповідальність просто була велика, коли ти щось робиш перший раз, ти не можеш відкрити підручник, ти не можеш подивитись статтю, ти не можеш побалакати з колегою, який це робив до тебе. Методику операції, яку провів хірург Микола Уманець, зацікавилися лікарі зі Швеції, Німеччини та Сполучених Штатів Америки, розповіла директорка Інституту Філатова Наталія Пасічникова. Його приглашали в Швейцарію, там він робив операції, від яких швейцарські лікарі були в восторгі. Тяжелейша операція. Тому для мене, звісно, що саме він, Николай Николаевич, зробив операцію, яку ще не робили в світі. К этому ушел больше 5 лет. Это не совершается в один день, это не совершается одним человеком. Це завершається командою. Наразі Микола Уманець чекає, коли пацієнтка приїде в місто на контрольний огляд. Христина Шкрябіна, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.